Ювілейний 30-й трамвай «Одіссей» презентували у міськелектротрансі. Аби сконструювати новенький вагон, необхідно близько місяця та майже 8 мільйонів гривень, розказали чиновники. В одеську майстерню потрапляє лише каркас майбутнього електротранспорту. Усе обладнання встановлюють місцеві майстри. Заходять сварщики, починають обварювати його, заходять електрики, починають прокладувати повністю всю проводку. Після цього починається, закривають поли, настилають, стелять хороший, красивий, качественний лінолеум. Після цього борта встановлюються пластикові, потім починається збиратися потолок, пластик, освітлення. «Одіссей» – частина масштабного оновлення міського електротранспорту, кажуть у мерії. Трамвай оновлюють за чеською змішаною системою, що значно дешевше, ніж просто купувати нову техніку. Ми применяємо так називаємо бережливу систему розвитку електротранспорту. Її можна побачити, наприклад, в Чехії, коли наряду з закупкою нових єдиниць подвижного составу ми, в общем-то, відновлюємо і старі єдиниці, модернізуємо. Трамвай курсуватиме за 7-м маршрутом – від Архітекторської до площі Льва Толстого. Втім, жодна модернізація не владна над стихією. Через морози контактні мережі вкрилися льодом, тож урочисто вийти на маршрут ювілейному вагону не вдалося. Принаймні, у першу годину після презентації. Це не єдина новинка. У майстерні вже готують новий «Одіссей Макс», який стане 4-м у міському депо. Цей трисекційний «Одіссей Макс» вийде на маршрут вже навесні 2022 року. І загалом він вміщає близько 300 осіб, тобто за день він перевозить близько 5 тисяч одеситів. Цей трамвай курсуватиме за так званим маршрутом «Північ-Південь», тобто з селища Котовського і Натаїрова. До запуску трисекційника планують повністю завершити ремонт колій на Преображенській. За даними мерії, загалом щодня трамваями та тролейбусами користуються біля 275 тисяч містян. Чверть з них перевозить оновлений електротранспорт. Лілія Черненко, Карен Петікян, Перший міський.